Всім доброго часу суток. Приїхали ми на КОП. Ніяк доїхати не могли. Тут колись село стояло, дуже далеко, в лісі, від города, від дорог основних. Лісовозами дороги порозбивані. Два рази загрузли, але добралися. Походимо, пошукаємо, що знайдемо, то покажемо. Будемо надіятися, що не дарма грузли. Так. Да. Шукаємо. Перша находочка у нас. Вольновой пише. Пуговичка, це перша находочка наша. Шукаємо далі. Сіли ми на перекур. Годинку ходимо, може навіть більше вже. Сигналів куча чорного металу. Попадаються гізди, проволока, всяка така тема. Нам більш хорошого нічого немає. То я пуговичку ношу. І колега от пуговичку ношу. Тоже царська Росія. Ну, старі пуговички. Ця навіть по золоті була, проглядується. По золота на цій. Теж ушко є. Більш находок поки хороших немає. Чересчур багато металу. Думаємо, що може якась чи ферма була, чи щось таке. Ну, пошукаємо далі, що знайдемо, то будемо показувати. Перейшли ми звідти з поля, бо друге поле засіяно, де село було. Перейшли на стару дорогу. Мене така штучка попалась, якась накладочка була чи що, з узорчиками, з проколами всякими, правда зігнута, але нічого, така от штучка. От пуговичка в нас попалась ще, чи 37-й, чи 57-й полк, 57-й. Полк. Але стан поганий, цифри погані. Така. Це на дорозі такі находочки попадаються. От перша монетка в нас сьогодні попалась на дорозі. 15 копійок і, як завжди, 1961 року. Це в Депія. Стан, звісно, убитий. Але находочка. Перший монетос. Проволоки кучу вже викопав. Переїхали ми з дороги, коротше, більше цікаво, там нічого не знаходили. Переїхали далі на поля, тут села стояли. Село було велике, от находочка у мене. 2 копійки, 1939 год. Савдепія. Правда, ушатана вона. Ну, але все одно находочка. Така монетка. Ну, тілочка прийшла. Їй цікаво, що ми тут робимо. Прийшла, подивилась і пішла. Все, закінчуємо ми коп. Цікавих находок особо немає. Три пуговички царських. Пару савдепі, тих, що я нашов, я показував. Ну так, в принципі, все. Закінчуємо вже коп. І так цілий день. Поки сюди доїхали, то ще два рази загрузили. Зараз будемо збиратися їхати назад. Все. Всім удачі. Всім пока.